Чи можна почати YouTube канал в 2025-му з камерою лише за кілька доларів і пробитися в рекомендації? Перевіримо разом з вами. Ранній ранок. Привіт усім! Ви на каналі про фото і відео. З вами Сергій Меркулов. Пропоную експеримент, з яким обладнанням та знаннями розпочати вести влог, або краще YouTube канал. Разом з вами пройду головні етапи для створення відео в Ютубі, але розділю сюжет на 2 або й більше окремі відео, щоб не змішувати стилі, і щоб глядач залишився неупередженим стосовно засобів зйомки. Коротше, народ, я це щойно зробив. Єс! Я взяв найстарішу, найдешевшу камеру, яку ви собі можете уявити. Відкрив нульовий, чистюсінький канальчик на YouTube. Записався, виклав і поперли перегляди, і почали підписуватися на канал. Як посмажити яйця? Ставити на вогонь сковорідку. Берете яйце і розбиваєте його над сковородою. Отак. Якщо одного яйця мало, розбиваєте ще друге. І третє. Цього вам вже вистачить на сніданок. Хоча на нові канали, як правило, мало хто підписується, і переглядів там начебто не повинно бути. Але все не так, все є. Ну, давайте почнемо спочатку, щоб ви побачили, як це робиться. У попередніх випусках поділився статистикою. Відео з YouTube та соцмереж дивляться частіше, ніж офіційне телебачення. А значить, у кожного з нас є шанс відкрити власний канал. А там і глядачі, і визнання, і реклама, і, нарешті, найголовніше, приємну душу відвести, спілкуючись з однодумцями в YouTube і в соцмережах. Але що головне для новачка? Що найголовніше? Камера, звук чи контент? І як розпочати за недорого вести власний канал? Давайте розберемося. Почнемо з камери. Коли відкривали канал ефірного мовлення НТН, а це було в принципі не так давно, хіба для нинішніх школярів, то закупили модернові камери вартістю в двокімнатну у столичній новобудові. Ті камери писали на компакт-диски, і припускаю, що ті камери і зараз є, причому досить недорого на фотобарахолках. Але у тих професійних камер чималі вага і розмір, і не кожен новачок з ними одразу розбереться. Треба на операторській. Жартую. Для себе треба щось менше, повороткіше, простіше і демократичніше. Наприклад, цю камеру можна зустріти на барахолках за умовні $20 США, хоча я її колись купив дешевше. Це Panasonic VDR D300. Хто відвідували мої уроки, ті знають, що сучасний сенсор – це така собі шахматка пікселів, частина з яких сприймає червоне, частина синє, а частина зелене. А Panasonic VDR D300 використовує одразу 3 повноцінні матриці, а значить з кольорами в нього добре. Запис ведеться на багаторазові компакт-диски, які коштують копійки, а весь комплект разом з акумулятором, перехідником до розетки і 2 пультами дистанційного управління вміщується в портативну сумочку. До речі, враженнями про цю камеру поділився глядач з ніком Misha News. Panasonic VDR D300 – моя перша камера. Шикарний апарат, якого придбав за $600. Шалені гроші у 2007 році. Вартість відбив у перший рік, фільмуючи весілля. Чудово. Але батарейку жерло люто. Носив із собою 4 акумулятори, плюс 3 двобічні DVD-RV та ширококутну лінзу від Sony. Михайле, за ширококутну лінзу вам особливий респект. Друзі, про такий девайс, надзвичайно корисний і потрібний, згадую у цьому випуску. Тестую ширококутну лінзу,
на сучасному фото-відеокомбайні. Тепер подбаємо про звук. Можете запам'ятати, можете записати. Краще запишіть, якщо не знаєте. Коли відео погане, а звук гарний, то сюжет дивитимуться. А якщо відео нехай чудової якості, але звук негодний, то це повний брак. Тому обов'язково обираємо не просто відеокамеру, а ту, яка має вхід до зовнішнього мікрофону. Але якщо в камері поганенькі передусилки і звук вам не подобається, то можемо під'єднати мікрофон до смартфону і звести таке відео та свій голос вже пізніше на комп'ютері. А тим часом підготуємо контент. Як посолити яєчню? Лайфхак. Берете яєчню на сковорідці і отак її солите. Якщо хто не знав, користуйтеся на здоров'я. Ні, не так. Треба, аби наше з вами відео набрало максимум переглядів у широку аудиторію. Тому нам потрібна дзвінка, серйозна і резонансна тема. Така, яка схвилює багатьох. Не заводьте канал про фотографію в жодному разі. Він для дуже вузенької аудиторії. Треба, щоб тема стукалася в кожне серце і щоб глядачі поверталися на канал знову і знову по нову порцію інформації та вражень. Якщо подивитися уважно, якщо промоніторити YouTube, то у непевні часи широку аудиторію цікавлять передбачення. Як жити далі? У що вкладати гроші? Як вибудувати стосунки? Коли розпочати важливу справу, а коли краще тихенько посидіти вдома і нічого не робити? На першому місці в цій ніші з великою кількістю переглядів канали астрологів та ворожок. Значить, в порядку експерименту ми з вами започаткуємо канал з містики, магії та астропрогнозів. До речі, під час перегляду зможете порівняти. Інформація, яку почуєте, абсолютно збігатиметься з прогнозами найкращих ворожок в інфополі нашої країни. Вмикаємо камеру, звук, світло, почали. Добрий день вам, любі друзі, і здорові в недузі, всі, хто є і хто прийшов, хто мене оце знайшов. З вами Мольфар, майстер рейку, астролог і ясновидець, чаклун і чарівник, Дід Панас. Дід Панас вам все покаже і пояснить, і розкаже про минуле, про майбутнє і чого вам чекати. Сьогодні ви почуєте, що готує майбутнє за вашим знаком зодіаку, що готується для нашої країни, і для Сполучених Штатів Америки, і для всього світу у другій половині 2025 року. Друзі мої, випуск фільмується камерою Panasonic VDR-D300, придбаною у 2007 році за $600 США, коли купівельна спроможність американської валюти була втричі вищою. Одна з причин, чому я взяв цю камеру, її невисока нинішня ціна і те, що вона дарує м'яке ретро-зображення, котре створює певну стилізацію кадру. А ще я вважаю, що ми занадто багато думаємо про обладнання. Бо спершу має народитися ідея контенту, і тут головне почати, а новіше обладнання, сучасніші камери ми підтягнемо пізніше, якщо виникне потреба. Запис звуку ведеться на мікрофон, петельку недорогий, простий і, так би мовити, всюди сущий в магазинах. Ми з вами намагаємося з'ясувати, що важливіше для ведення свого власного каналу в YouTube. Рік випуску камери чи все-таки цікавий насичений контент. Камері допомагають два світлові прилади. Більший на 200 Вт, він працює лише на 1% своєї потужності і забезпечує малююче світло через софтбокс. І маленький RGB прилад, он там підсвічує фон. І ще є крихітний невеличкий отакий віддзеркалювач, який, бачите, трошечки отут рятує з тіней частинку мого обличчя.
Ну що ж, подивимося на аналітику астропрогноза, першого астропрогнозу діда Панаса. YouTube подумав і відкрив краник. І з 23 по 25 липня дав 509 переглядів. 509 переглядів – це непогано. Це навіть дуже добре для каналу, який щойно відкрився уперше. Ось, наприклад, на наш з вами канал про фотографію я вивісив відео, розраховане на масову аудиторію, на всю родину, дітей, дорослих. От весела фотозйомка для дітей, батьків і навіть дідусів, де йшлося і про малювання світлом, і про макрофотографію, тобто те, що може утішити і розважити всю родину. На це відео за 2 доби зайшло аж 300 глядачів, лише 300 переглядів. Це ніщо. А на цьому новому каналу з дешманською камерою 509 переглядів і 3 підписники. Тобто комусь ще сподобалося. По глядачах з мобільного телефону це відео діда Панаса переглянуло майже 88% глядачів. Це абсолютно нормально, це велика, гарна аудиторія. Дивилися з України, з Німеччини, з Польщі, тобто скрізь, де є українці. З комп'ютеру і телевізору загалом подивилося близько 12%, тобто абсолютно нормальна цифра. Цікавий віковий статус аудиторії. До 30 років не дивився ніхто. Трошечки переглядів від 35 до 44 років. І від 45 до 65 років і вище оці люди дивилися і слухали передбачення. І основна аудиторія – це жінки. Майже 88%. По тому, як рухався канал. 0,5% переглядів – це хтось комусь цей канал особисто порекомендував. І 0,7% переглядів з інших YouTube каналів, які рекомендували даний контент. Цікаво. Ага, бачу. І через Viber надсилалися рекомендації щодо цього каналу. Тобто, чи комусь зайшло, чи хтось побачив раптового конкурента, незважаючи на те, що вказано, що це ігрове шоу. Я всім сказав, що це експеримент, що це просто ігрове шоу. І навіть у випуску записав про це. А вони дивляться і підписуються, дивляться і підписуються, і дивляться. Тепер найсмачніше – висновки. І якщо ви захочете спробувати себе в Ютубі чи соцмережах і розраховуєте на аудиторію, котра дивитиметься з надолонників, а це величезна кількість людей, майже 85% усіх, хто підвисає в інтернеті, то сміливо можете брати будь-яку камеру. Навіть дуже дешево, поважного віку, з маленькою розподільчою здатністю. Найвища якість зйомки Panasonic VDR D300 – це так званий XP режим з бітрейтом 9 мегабітів на секунду, котрий дає 18 хвилин запису на компакт-диск. По кольорах. Якщо в немолодої камери 3 сенсори, то кольори будуть натуральними, а їхня глибина достатньою. Тепер про те, що умовчують маркетологи. Можна розраховувати на невибагливу до якості відеоаудиторію, тобто на тих, хто застали 80-ті, 90-ті, початок 2000-х і бачили, тобто звикли до контенту з несучасних камер. Вони абсолютно нормально ставляться до якості відео, наприклад, з VDR D300 або їй подібних.
Люди звикли до такого. Життя привчило. Як так сталося? Ну, бачите, люди щодня дивилися піратські копії фільмів з ВХС-камер. Якщо ви не знаєте, що таке піратські копії на касетах ВХС, то спитайте в тих, хто застали веселі 90-ті і відвідували перші відеосалони. Або потім салони відеопрокату. Тобто аудиторія для немолодих камер є, вона підготовлена життям і вона звикла до певного типу зображення. І навряд чи копилитиме губу, мовляв, відео не таке. Можливо, навіть ностальгує по тому зображенню, як колись, по теплому, ламповому, справжньому, зернистому. Ось приклад. До 2022 року по ефірному мовленню в Україні, тобто на екранах телевізорів, йшла з великим успіхом та космічним рейтингом передача «Хі та Ха», повністю на контенті з дешманських мобільних телефончиків. Запевняю вас, у зв'язку з відчутним покращенням життя смаки людей не змінилися. А якщо зазирнути, от сьогодні взяти і зазирнути в англомовний YouTube, то здається, що люди з жиру бісяться, бо там дуже багато людей фанатіють по перших цифроплівкових камерах. Мені так соромно. Я завжди кажу учням, найкраща камера та, що в тебе і вже є. Але коли учні запитують у мене: Сергію Михайловичу, ну яка камера все-таки краща, чим ліпше фільмувати? Nikon D5500 за 10 тисяч гривень, чи все-таки Nikon Z50 за 26 тисяч? Я кажу, беріть, знаєте що, беззеркалку. А мав би сказати: візьміть камеру за 600 гривень і ні в чому собі не відмовляйте, бо перегляди все одно будуть. Контент рулить. Контент. Тому ви сьогодні можете абсолютно спокійно взяти топову камеру минулих років, а вартість VDR D300 у 2006-му була як у непоганого авто з Європи, і увійти в нішу, наприклад, сад і город, або пошук з металошукачем, або рибна ловля, або щось побутове. Коли річ не у високій естетиці відеоряду «я кіно фільмую», а в його практичній цінності. Або якщо контент розважає. У свою чергу YouTube як інструмент проти старих камер абсолютно не заперечує. І це вам видно зі статистики. Ми її сьогодні розібрали. Робот YouTube чудово бачить справжню якість відео і узявся рекомендувати канал з таким відео з першого показу. Потім через день, звичайно, прикрутив краник, як він завжди це робить, і придивляється, що вдіє автор каналу далі. З цікавості, а що буде далі, я запишу ще одне або навіть кілька відео на новий канал з дідом Панасом і стежитиму за статистикою. З етичних міркувань в описі каналу «Шепіт від пращурів» вказано, що це ігрове шоу. Ці ж слова дід Панас чітко промовлятиме у роликах. Друзі мої, ми з'ясували на практиці, що може бути актуальнішим в YouTube і соцмережах. Камера, якою ведеться зйомка, чи все-таки контент.
І чи можна розпочати вести свій власний канал з недорогим, навіть дешевим на сьогодні обладнанням? Можливо, ми занадто багато думаємо про те, яку нам надбати камеру для відкриття своїх каналу, відеовлогу. А спершу все-таки має народитися ідея контенту, і тут головне почати. Можливо, нам не варто зациклюватися на технічній складовій, якщо у нас з вами є історія, котру можемо і хочемо розповісти. Історія, особливо коли вона стосується особистого, важливіша за камеру. Утім, якщо вам сподобалася ретро-атмосфера, створення завдяки камері Panasonic VDR D300, котрій ось-ось 20 років, то обов'язково повідомте про це. А я щиро дякую спонсорам нашого каналу. Стежимо за його успіхами, ви допомагаєте експериментувати з фото-відеозйомкою. Підтримка каналу від чашечки кави на місяць з ваших щедрот. І до наступної зустрічі. Експериментуємо з фото-відеообладнанням і, головне, тим, як його можна застосувати.